Екокурорт для Андрія Бойко – справа усього життя. Вже 12 років займається розбудовою комплексу. І наразі відпочинковий комплекс користується неабиякою популярністю у туристів. Дуже гарно. Чудова природа, чудова атмосфера. Поразило то, що інфраструктура є, то есть ми можемо пользуватися всіми достиженнями цивілізації. Проте наразі у діяльність чоловіка намагаються втрутитись. У 2012 році за власний кошт керівництво комплексу розробило та затвердило у всіх необхідних інстанціях генплан, в який входив детальний план забудови курорту. На цьому генплані чітко зазначено, вказана земельна ділянка функціонує як охоронна зона водойми, тобто іншого використання бути не може. В центрі екокурорту, де ви бачили, були приватизовані ділянки, які ми власноручно створили. Тобто це шляхом берегоукріплення. Ми прокладали під цими ділянками наші комунікації, це і водопроводи, і електрика. Йде мова про те, що під боком в зуби позабивали, повиділяли ділянки по 20 квадратних метрів для садівництва, ну, десь нема логіки, який сад можна на 25 квадратних метрах розсадити і який толк він має приносити, які яблука має родити, напевно, золоті, щоб от мати з нього вигоду. І саме цю землю приватизували під садівництво. Майже рік тому з'ясувалося, що відбувся акт приватизації двох ділянок на площі екокурорту. Чи було це здійснено законним шляхом, невідомо. Згідно законів України, курорт є першим власником цієї площі, оскільки вона є в межах зони їх господарювання курорту, каже пан Бойко. Ми тільки взнали, що відбувся акт приватизації цих двох ділянок, що зверху. Ми запитали голову села, в чому справа. І каже, ну то як, людина написала заяву, то як я йому міг не видати? Я говорю, ну перепрошую, це є наша територія, це є всередині курорту, є для того зроблений генплан. Ви знаєте, що це берегоукріплююча зона, що тут проходять наші комунікації. Чому? Ні, то як, людина написала заяву, то я що, можу відмовити? При тому всьому, що по всім законам України ми є, якщо цю ділянку можна назвати ділянкою. Ми є першими, кому вона належить, тому що ми нею господарюємо вже 12 років цією ділянкою. Тому що вона в нас є в межах зони нашого господарювання. Цю ситуацію нам прокоментувала речник прокуратури Закарпатської області. Прокуратурою Закарпатської області здійснюється досудове розслідування у двох кримінальних провадженнях щодо посадових осіб головного управління Держкомзему та посадовців сільської ради села Іски, які безпідставно, незаконно виділили земельну ділянку без зміни цільового призначення в селі Іски. В подальшому ці земельні ділянки були передані у приватну власність для ведення сільського господарства. Наразі в даних кримінальних провадженнях призначені експертизи, які ще наразі тривають. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені за частинами 1 та 2 статті 364, це зловживання владою або службовим становищем. Поки пан Андрій був за кордоном, невідомі приїхали на територію екокурорту і зайнялись розчисткою території. Приїхали 20 немаленьких хлопців з керівником на хамері. Сказали, що ми показали папери, ми будемо займатися розчисткою нашої території. Показали документ права власності на земельну ділянку. Їм сказали, зачекайте, нема господаря, зачекайте, будь ласка, так не можна. І почали зрубувати дерева та зачищати землю. Протистояти зухвалим робітникам змогла лише поліція. Проте за час, поки полісмени приїхали, 20 чоловіків вже вирізали частину зелених насаджень, попалили дерева, порізали кущі. Та за цей час навіть відбувся зсув землі. Все берегоукріплення, яке ми робили 12 років, там супергосподарями, новими супергосподарями, частину було знищено за 2-3 години. Зверталися і до представників влади району. Керівництво екокурорту запевняє, що цю справу просто так не залишить і не допустить свавілля на території комплексу.